Всім привіт! В цьому відео покажу, як створити такий ефект рідини в пробірці. До речі, як її накрутити, рівень рідини буде однаковий. Також можна туди-сюди посовувати її, вліво-вправо, вверх-вниз. І ось як це виглядає цей шейдер так зблизька. Такий він ніби об'ємний. Також в цьому уроці я покажу, як зробити можливість регулювання рівня цієї рідини. Ось таким от чином. Спеціально для цього туторіалу я зробив таку модель баночки і скло оце зробив окремим мешем, щоб на нього можна було окремо накинути шейдер з фрестоном. Ось такий от шейдер, дуже-дуже простий, щоб зробити ефект скла. І спеціально для рідини я створив ось таку модельку, на якій зараз стандартний матеріал, тому давайте накинемо власний, створений в Shader Graphy. Назву його Potion Liquid і створю з нього матеріал. І відразу накину його на цю баночку. І тепер будемо працювати з цим шейдером. Після відкриття шейдеру виставте в ньому рендер Face Boss, щоб він був двостороннім. І поставте галочку Alpha Clipping, щоб можна було міняти прозорість кутаут. Давайте спочатку додамо можливість зміни рівня рідини. Для цього треба створити Node Step, підключити його в Alpha і в цей Node додати Node Position. І зберігаємо. Тепер у нас одна сторона. І коли ми рухаємо цю модель, рівень рідини з боку змінюється в залежній позиції. А щоб це було незалежно, треба додати Node Object і відняти позицію від позиції об'єкта. Підключаємо. І тепер, як би ми не рухали, рідина буде на одному місці. Але нам треба взяти і інший канал. Тому треба створити Node Split і вибрати канал Green, щоб це було зверху донизу. Ось. Також можна зробити так, щоб при зміні розміру цього об'єкта рівень рідини залишався одним і тим же самим. Це дуже важливо, якщо рівень рідини не на середині. Тому треба створити Node Divide і відняти Scale і підключити це все в Split. Також, щоб регулювати цей рівень, в це значення волика треба додати якесь значення, яке ми можемо змінювати з матеріалу. Чи хай буде поки що в шейдері. Наприклад, ось так, чи наприклад, додамо це значення з матеріалу. Ось, збільшимо на 5, це рівень рідини, ось так доверху. Тепер давайте додамо ефект Fresnel, перемножений з кольором, в Base Color, щоб ефект став трішки цікавіше. Як ми бачимо, Fresnel для задньої сторони, він просто монотонний одного кольору. Тому давайте зробимо ось що. Відокремимо передню сторону від задньої. Для цього треба створити Node Branch і додати в нього із Front Face Node. І давайте додамо Fresnel в передню сторону. Тоді задня сторона залишиться просто чорною. Тепер давайте додамо якісь коливання в банці типу як хвилі. Для цього нам треба взяти протилежні сторони, інші від оцієї Green, яка відповідає за верх низ цієї води. Тому треба створити вектор 2 і додати сюди значення red і blue. Green ми не трогаємо. Потім це треба перемножити з scale, щоб при зміні якраз scale нічого не мінялося. Потім треба сюди додати якесь значення часу.
потім пропустити це через сіно, щоб це все-таки були хвилі. Бо сінус якраз робить вигляд, придає цьому всьому хвилі. І треба зробити спліт і перемножити канали Red і Blue. Red і Green, точніше, ці два вектори. Щоб потім додати ці два вектори, перенесу це все назад. Щоб потім додати це все до вектора green. І ось що виходить. От такого великого розміру хвилі. Але розмір цих хвиль можна зменшити чи збільшити. Наприклад, для цього ми можемо створити значення вектор 2. Це може бути тут якесь значення вектора, який ми перенесемо в матеріал. Або поки що отак, без значення в матеріалі. Нам треба це значення перемножити. Ні, не перемножити. Поділити. Поділити з scale. Чому не, ми не множимо? Щас зараз поясню. Тому що як ми множили, при збільшенні розміра збільшувався сам тайлінг. Нам треба, щоб при збільшенні розміра тайлінг зменшувався, щоб це все було однаково. Також перенесу це все назад для зручності. І треба перемножити це все з оцим. І тепер додаємо, і тут, наприклад, ставимо 4 на 4 розмір. Ось це менше, але тепер нам треба силу цих коливань зменшити. Для цього можна просто після нода синус поставити нод так само multiply і перемножити це значення з якимось. Тут перемножити це значенням, наприклад, на 2, щоб ці коливання були менші. І ось ці коливання вже менші. Можна навіть зробити, наприклад, 5 на 5, щоб було краще видно. Ось. І після цього можна також перемножити час. Наприклад, зробити ці коливання швидшими в 2 рази. Ось так. Потім ви можете сюди додати якісь значення, які створите ось тут, щоб керувати цими всіма цими значеннями з матеріалу. Ми ще можемо додати сюди якусь текстуру і додати її до Fresnel передню сторону. Ось таким чином. Зараз це біле і треба вибрати тут текстуру. Наприклад, текстуру космоса. Ось так. І все. І ось що відбувається. У нас тут така от текстура. Цю текстуру зробити достатньо просто. Треба зайти на сайт Space 3D Generator, згенерувати якийсь прикольний космос, наприклад, ось цей. Скачати Skybox. Resolution хай буде все-таки 512. Потім треба розпакувати ці текстури, відкрити найбільш підходящу, наприклад, ось цю я відкрив, вмкнути в укладці View режим Pattern Preview, зробити наступне потім. Фільтр, Other, Offset і здвинути текстуру на центр. Потім вибрати, наприклад, ось ці края, натиснути Shift F5. Це зробить текстуру безшовною, потім вибрати ці края, натиснути так само Shift F5. Можна ще для кращого цього розмиття зробити ще багато разів так по Shift F5, щоб ця текстура була така більш унікальною. Ну, якимось таким чином поповторювати.
і зберегти. В цій текстурі ми ще можемо змінити тайлінг. Наприклад, зробити це 2 на 2. Також ми можемо рухати цю текстуру. Наприклад, переносити такі значення вектора 2 з часу, і ось тепер ця текстура рухається. Також цій текстурі можна придати об'єму за допомогою нода Parallax Mapping. Ось так, ставимо амплітуду приблизно на 20, додаємо якусь текстуру, текстуру шума, і зберігаємо. І тепер у нас є таке от, така от 3D-картинка. Також можна додати сюди нот Talent and Offset і збільшити цей Talent, наприклад, поставити 2 на 3. І тоді шум буде ось прямо такий прикольний і об'ємний. Також можна після нода Branch двостороннього зробити, примножити це з нодом з якимось значенням. Наприклад, хай це значення буде ось таке, і таким чином ми збільшимо яскравість. Тобто це значення вже можна буде контролювати з матеріала. От, коли ефект яскравіший, він виглядає краще. Тепер давайте зробимо щось для верхньої сторони. Принесемо це, щоб не заважало, туди наверх. І для верхньої сторони, наприклад, для початку додамо колір. Отакий от синій. І тепер зверху буде ось щось таке синє. Але цього недостатньо. Тому давайте ще додамо якусь текстуру. Add. Додамо сюди. І додамо Sample Texture. Якимось чином. І хай ця текстура буде така сама. Ось. Але ця текстура у нас виглядає ніби тепер це не як якась рідина в баночці, а ніби це просто інша сторона цієї штуки. Тобто не дуже. Коли воно було мало суцільний колір, це виглядало краще. Але це можна виправити. І щоб це виправити, достатньо сюди в Node UV додати Node Screen Position. Ось таким чином. І це теж можна тайлити. Ось так. Хай буде, наприклад, 1 до 2. Таке воно. Продовжувати. Також можна в офсет додати якийсь рух. Наприклад, time перемножити зі значенням, наприклад, хай це буде 0,3 і додати це в офсет. Воно рухається донизу, а якщо мінус 0,3, то буде доверху. Але треба вибрати сторони, тому краще робити це через вектор 2. Наприклад, так він буде рухатись в яку сторону? Вліво і мінус 0,3 рухається вверх. Ось, але це зашвидко, тому хай вверх, наприклад, рухається на значення 0,5, а вбік на значення 0,1. Ось, тепер супер. Ну і тепер у нас вийшла така от магічна рідина в баночці. Виглядає супер. Цю баночку можна крутити. Рідина буде виглядати однаково, як би ми її не крутили. До речі,
значення fullness може відрізнятися в залежності від того, який color space у вас вибраний. Наприклад, тут середнє значення fullness це буде 0, а наприклад, в linear color space це буде значення, наприклад, мінус 2. І не бійтеся експериментувати, бо в залежності від текстури ефект може бути зовсім інший, наприклад, ось такий. На цьому все. І побачимося в наступних відео.